Боюсь, что я напеваю, но спасибо. Я не могу дышать, мне не видно неба. Да. Я не могу понять, был ты или не был. Ветром по волосам, да? На-на-на-на-на-на. Твоя. Привет, ты откуда такая красивая? Привет, спасибо большое. Я из Украины, из Киева. You're so beautiful. Thank you. I'm from Ukraine. Если шо. Если шо, в кінці добавила. Если шо. I'm from Ukraine. Если шо. Вроде мене зрозуміють оце слово, если шо, ну, фраза, если шо. Красивая, спасибо. Одесса, нет, Киев. Хай. Сейчас засну просто. Не знаю, мені щось так спати захотілось, капець. Це погода, що впливає на мене. А ще мені хочеться солодкого. Хочу цукерки. І, блін, нутеллу хочу. Нутеллу з блінчиком і з бананом. Як це смачно. От сказала, прям слюні з'явили. Да. Багато хочеться. Та, ну, взагалі-то бажань багато, да. Хоч на полу буду лежати. Ой, да не надо, ви що, не надо спати на полу. Привіт, красуня, ти звідки? Привіт, я з Києва. Ukraine, yes. Привіт. Танцюльки. Ой, так давно я не говорила слово танцюльки. Блін, я стільки вже не танцювала. Ну, так війна почалася, стільки я не вела прямі ефіри з танцями. Сало любиш? Сало, якщо його поджарить, от типа такі от, як хліб поджарить, от тоді можна з'їсти. А так просто сало я не їм. Ну, якщо тільки оце ж поджарить його. Ну, кстати, прикольна штука. Вот. Тут говорили про шоколад, тепер про сало. Буду охранять ваш прекрасный сон, сон принцессы. Мне нравится, когда...